Ефір каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». До нашої студії вже завітав гість, і я радий його вам представити. Це директор департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Юрійович Коренюк. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Сергію, в Україні, зокрема на Кіровоградщині, вже розпочалася весняна посівна кампанія. Розкажіть про її хід. Так, аграрна кампанія, посівна кампанія набирає обертів на Кіровоградщині. Станом на сьогодні вже засіяно майже 65 тисяч гектарів ранніх зернових культур. Це і ячмінь, і горох, і овес, і яра пшениця така незвичайна для Кіровоградщини. Бо чого незвичайно, невеликі площі її засіваються. Черговими кроками підходимо до посіву цукрових буряків. Якщо я вранці на апаратній нараді доповідав, що 4 райони долучилися до цієї роботи, то зараз можемо констатувати, що 6 районів включилися в посівну цукрових буряків. Вже 3700 гектар засіяно із запланованих 14 тисяч гектарів цукрових коренеплодів. 10 районів області розпочали вже посів соняшнику. Тому не звітуємо, але вже говоримо про те, що посівна кампанія в самому розпалі. І рухаєтесь згідно планів. І рухаємося згідно, так, рухаємося згідно планів. А скільки всього гектарів заплановано засіяти? Ну, і чи зміниться структура посіву? Структура посіву майже не зміниться. Якщо ми говоримо, то ми можемо говорити лише за деякі зміну деяких площ культур. От набір культур залишається стабільними для Кіровоградщини. Ніяких нововведень в цьому році не буде. Якщо говорити про площі, то це 81 тисяча гектар буде ранніх зернових посіяно, 366 тисяч кукурузи, майже 500 тисяч гектар або півмільйона гектар, кому так до вподоби, соняшнику буде посіяно. Те, що я вже казав, цукрового буряка плануємо засіяти 14100 гектарів. Тому 140 тисяч тонн сої. Ну, це наші цифри, це кіровоградські цифри. Це в цілому, це така тенденція з року в рік у нас витримується. Враховуючи складну ситуацію в нашій державі, чи є якісь загрози, які можуть зірвати ось саме посівну кампанію? Ситуація дуже складна. Ситуація дуже складна, перш за все, з ціновою політикою на паливно-мастильні матеріали, на засоби захисту, на мінеральне добриво. Але на Кіровоградщині можемо констатувати, що такої загрози у аграріїв нема. Всі заплановані площі будуть виконані. Тобто всі аграрії посіви забезпечені всім необхідним? Посіви будуть проведені вчасно. Ну, да, можна на сьогоднішній день і так сказати, що аграрії області забезпечені всім необхідним для проведення весняно-польових робіт, бо аграрії області вже розуміють, що це їхній бізнес і це їхнє завдання. 2014-й, попередній рік, був дуже вдалим, врожайним для Кіровоградщини, саме на цукрові буряки та зернові. Чи є якісь плани, якісь прогнози на 2015-й? Так, 2014 рік мали каравай в 3 мільйона 461 тисячу. Це рекорд. Ну, у 2013-му він трохи більший був, 3 мільйони 800 тисяч тонн. От. Тому, якщо все буде гаразд, то розраховуємо і в 2015 році подолати 3 мільйони рубіж. Якщо говорити відверто, ну, розуміють аграрії, розуміють, фахівці розуміються на цьому. 3 роки поспіль не може бути гарного врожаю, але будемо розраховувати на нашу хліборобську вдачу і милість Божу, що все у нас буде гаразд. Який стан озимих посівів на сьогодні? Ну, на сьогоднішній день, як я вже казав, сьогодні то майже 7 тисяч гектар озимого клину вже списано. От, якщо у відсотковій кількості, то це всього-навсього 1,7%, якщо про зерновий клин казати. Ріпака списано майже 8 тисяч гектарів, що, на жаль, складає 20% від посіяного. Розуміємо, це вже без поворотні втрати наші, тут вже розраховувати нема на що.
Решта, майже 400 тисяч гектар озимого клину на сьогоднішній день поправляється, покращується стан. Ну, розраховуємо, звісно, що такого гігантського урожаю або такого доброго урожаю, як в минулому році по озимому клину, ми вже не отримаємо, але розраховуємо на значний ужинок цього року. Чи вдається в області отримувати ціни на сільськогосподарську продукцію? Якщо так, то яким чином це робиться? Ну, Кіровоградська область, вона не знаходиться відокремлено від всієї території України, від цього світу. Зрозуміло, що ціну на сільськогосподарську продукцію, як ту, що виробили аграрії області, так і ту, що ми, хоч і невеликі частини, але завозимо і за меж області, вони все одно впливають на міжнародний ринок, на цю продукцію впливає. От. На сьогоднішній день, і це переконання моє, як директора департаменту, це проведення сільськогосподарських ярмарок. Щоб там не казали, як би ми не зволікали з проведенням цих заходів, але в цьому році вже 3 ярмарки проведено. Це тільки в обласному центрі, в кожному районі, в кожному райцентрі проводяться дані заходи. Це один із найкращих методів щодо зменшення ціни на сільськогосподарську продукцію. Мається, якщо ми говоримо за ціну, яку отримує або яку має заплатити кінцевий споживач. Якщо ми говоримо про ціну на сільськогосподарську продукцію, ту, що реалізують аграрії, то вже казав колись в ефірі, кажу і зараз, аграрії повинні заробляти на експорті нашої продукції, на власному споживачеві нашої продукції. Треба вирівнювати свої апетити і задовольняти потребу і нашого споживача. Пане Сергію, ми нашим телеглядачам раніше в новинах «День за днем» вже розповідали про те, що на Кіровоградщині незабаром пектимуть і продаватимуть соціальний хліб. Чи вже запроваджена ця ініціатива? І де цей хліб можна купити? Так, така ініціатива запроваджена. Це, перш за все, що я можу саме для жителів Кіровограда запропонувати. Це не в якості реклами, Боже збав. Це хліб з Золотопільського Кіровоградського хлібокомбінату. Він вже є в торговій мережі. На нього на сьогоднішній день сама найнижча ціна, реалізаційна ціна. От, ну, хто пече цей хліб і чим він відрізняється? Кіровоград хліб. Звідки беруть борошно? Борошно беруть з аграрного фонду. До речі, Кіровоград хліб – це наймасовіший споживач борошна аграрного фонду. Аграрний фонд на сьогоднішній день досить непогано, досить потужно забезпечує хлібопекарські підприємства області саме борошном вищого і першого гатунку. Борошно досить пристойної якості, відповідає всім ДСТУ. На сьогоднішній день є найнижчим на Україні. Загалом в Україні. Загалом в Україні. Через що? Через те, що Товариство Аграрний фонд – це ж державне підприємство, і воно працює на теренах всієї держави. Що ж, пане Сергію, я вам дуже вдячний за розмову сьогодні. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з директором Департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергієм Куренюком. Такою була «Тема дня». До зустрічі. Дякую вам. До побачення.